Поправляю ізнутря мотори, телефони MP3 оставлю на харе. Весь дік запіради, весь дік сила не сила. Виділо самих недавно, мало сам пустив, да їх ухватим. Самоуміє та перекал, от устанет були таку. Не могу їх є ухватити, не могу їх є пронає. Шифру, звичайно сам зазнав. Треба даурати прсте у вакуалі, то є тайна. Чалюті, своє ватрини я поздрави.